24 червня голова Сумської ОВА під час наради з сумським міським головою Олександром Лисенком, конотопським міським головою Артемом Семеніхіним, начальником головного управління ДСНС України в Сумській області Денисом Карпенком розповів про результати засідання Ради національної безпеки та оборони за участі президента України Володимира Зеленського. Під час засідання були представлені підсумки перевірки укриттів всієї України. На жаль, висновки невтішні майже по всій країні, але Сумщина була внизу, як одна із гірших областей. Крім того, в рамках області найгірші два міста – місто Суми і Конотоп. Зокрема, в обласному центрі в разі надзвичайної ситуації зможуть укритися лише близько 14% жителів, а у Конотопі – ще менше – 10%. За словами очільника області, одне із його перших розпоряджень на посаді було саме про створення комісії з перевірки споруд цивільного захисту. Через місяць роботи комісії стало зрозуміло, що ситуація складна з укриттями не лише в Сумах, а й у багатьох інших містах. Голови громад повідомили очільнику області, що відповідні висновки вже зроблені, і поінформували, як будуть працювати над збільшенням кількості захисних споруд цивільного захисту. На 1.09 ми повинні визначити всі місця, всі потреби і всі можливості. Перша можливість – це облаштування, до завершення ремонту в освітніх закладах. По плану, по даному плану нашому, ми плануємо щомісяця збільшувати кількість розміщення населення на 20 тисяч. Олександр Лисенко зазначив, що до 1 вересня будуть підготовлені укриття в 20 школах та 18 дитячих садочках. А місткість захисного фонду має досягти цифри 100 тисяч населення до кінця цього року. Також, за його словами, в Сумській міській раді уже в понеділок будуть зроблені відповідні кадрові рішення. У вас підлеглі, які відповідають за напрямок цивільного захисту. Ви можете сказати, чому так сталося, що вони не виконали свої зобов'язання перед громадою? Дисциплінарне стягнення нами заплановано і згідно і вашої рекомендації ми плануємо це з понеділок, ми вже плануємо оголосити його. Артем Семеніхін додав, що в Конотопській громаді теж працюють над збільшенням кількості укриттів. Проходить робота щодо прийняття в комунальну власність ряду бомбосховищ. А також триває внутрішнє розслідування щодо осіб, які працюють у відділі цивільного захисту. Ми не зупиняємо роботи по отриманню, там, тобто виготовлення ПКД і отримання коштів державного бюджету. Ми ведемо цю роботу паралельно, тому що якщо вдається, наприклад, отримати кошти від закордонних донорських організацій, то ми не бюджет, не державний не чіпаємо, не міський. Тобто ми економимо, можливо, в інших громадах. Попередньо вже мною прийнято рішення про розформування цього відділу надзвичайних ситуацій, формування нового відділу. Володимир Артюх повідомив, що ще в 2022 році фахівцями головного управління ДСНС Сумської області за результатами перевірок захисних споруд були виявлені недоліки і запропоновані заходи, які мали виконувати ще в минулому році. На жаль, цього зроблено не було. Тому прийняті відповідні кадрові рішення. Подані документи на звільнення заступника голови ОВА В'ячеслава Печененка. Я вам доводив своє рішення по результатам перевірки і по результатам рішення РНБО заступника, начальника військової адміністрації Піченєнка В'ячеслав Петрович. Подані документи на його звільнення з посади заступника начальника військової адміністрації. Я впевнений, що всі з розумінням і відповідальністю, яка закріплена законами України, Кодексом цивільного захисту України, всі зрозуміли, що до цього треба повертатись дуже-дуже відповідально. Відтак, вимога очільника області категорична – відповідальність і звітування. Моя вимога в розпорядженні є такою, що щотижня надається інформація за кожну громаду. Є у нас відповідний департамент цивільного захисту, який буде перевіряти цю інформацію. Наскільки збільшується кількість і ємність захисних споруд? Щотижня ця динаміка має бути позитивна.
Також під час наради голова ОВА звернув увагу, що в області 14 громад у своїх бюджетах на 2023 рік взагалі не передбачили кошти на облаштування захисних споруд. Це необхідно виправити, бо економити на безпеці людей неприпустимо. Це головне. Це є життя людей. Володимир Артюх доручив начальнику головного управління ДСНС та Нацполіції в Сумській області продовжити обстеження. Увесь липень буде здійснюватись оперативна перевірка укриттів.